Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго ранку. Цієї ночі ворог ударив по Україні 4 керованими авіаційними ракетами. Усіх їх знищила протиповітряна оборона, повідомили в повітряних силах. І уточнили, 4 ракети Х-59 та Х-69 захисники українського неба збили над Кіровоградською і Херсонською областями. Для повітряних атак по Україні Росія використовує 51 авіабазу, з них 9 на окупованому Донбасі та в Криму. Близько 10 з них вздовж кордону, аби тероризувати прифронтові міста. Часто використовують керовані авіабомби. Це відносно дешевий варіант модернізації радянських фугасних авіабомб. Президент України Володимир Зеленський заявив, Росія на місяць запускає по Україні зо 3,5 тисячі керованих авіаційних бомб. Як Україні протистояти? Далі у сюжеті. Мене закинуло під вітрину хвилею. Мене просто знесло. Це харків'янка Ніна Курсунова. Вона була на роботі в гіпермаркеті «Епіцентр» в той момент, коли росіяни обстріляли його у травні. На момент удару всередині перебувало близько 200 людей. Поцілили 2 керованими авіабомбами. Я впала, закрила руками обличчя і в позу ембріона я впала. І так лежала якийсь період. Я чувствовала, що щось сипаться на мене починає. Я була в робочій формі, в робочому жилеті. Коли почала піднімати голову, я побачила інший потужний вибух. Такий, як комета влетіла. Я знову закрила обличчя, я вже нічого не чула. У результаті того теракту загинуло 19 людей, серед яких 2 дітей. Я зараз чувствую пустоту. У мене забрали полжизни моєї. Дуже тяжко втрачати близьких і розуміти, що ми сюди приходили не як на роботу, ми сюди приходили як додому. Такими ударами по Харкову російська армія намагається залякати його жителів, вважає директор харківського епіцентру. Це тероризм. Просто тероризм, даби запугати людей. Я думаю, дійсно, на самом деле, от їх задача – зробити з міста призрак. Зробити так, щоб тут не осталось нікого, щоб не було нічого захищати тут, щоб не було сенсу обороняти його. От і все. Вони хочуть запугати людей, але у них це не вийде. Цього року Росія більше 50 разів атакувала Харків баражувальними авіабомбами, розповів Спартак Борисенко з Харківської прокуратури. За його даними, знайдено не менше 8 російських авіабаз за 100 кілометрів від українського кордону. Ці бомби відносно дешеві та небезпечні тим, що їм додають крила і супутникову навігацію. Слідчі сподіваються, що знайдені уламки в епіцентрі допоможуть їм відстежити ланцюжок постачання останнього покоління таких модернізованих російських бомб. Ми спостерігаємо, що Харків та околиці міста Харкова стали безпосередньо полігоном для використання та тестування вказаних боєприпасів. Якщо в березні 24-го року їх використовувалось одночасно 2 боєприпаси, то наразі вони вже використовують 3 та 4 боєприпаси. Ми розуміємо, що тим самим вони удосконалили системи кріплення, які надають змогу одночасно закріпити на літак вже 3 та 4 боєприпаси і з одного заходу запустити їх одночасно по цілям з метою ураження якомога більшого цивільного населення. За даними української розвідки, притулок для російських літаків надає також Білорусь. На тлі дефіциту систем ППО в Україні минулої зими російська авіація помітно активізувалася. Саме щоб закидати українські прикордонні міста кабами, Росії потрібно польові аеродроми вздовж кордону. Загроза по всій лінії боєзіткнення. Як міста, які зараз знаходяться в епіцентрі бойових дій, Часів Яр, також рівняють землею, використовуючи саме круговані авіаційні бомби. Так само, як і здавалося б, мирне місто Харків, яке відчуває на собі постійно прильоти кабів як елемент терору, не вибіркового, але масового масштабного.
На думку військового експерта Олега Каткова, удари по ворожим авіабазам можуть уповільнити бомбардування. Це означає те, що ворог буде змушений перекинути свою авіацію на більшу дальність, ну або втрачати літаки на землі. А це, звісно, не означає те, що він не буде абсолютно припинити свої бомбардування, але робити це для нього стане складніше, тому що авіабаза має бути тепер розташована не у буквально там 150-200 кілометрів, да, як в залежності від кордону, а перекинути на дальність понад 300 кілометрів. Якщо він перекидає на таку дальність, то це означає те, що літак має здійснити довший політ, і банально за добу він може здійснити менше літаку вилітів. Ситуацію може змінити й те, що дедалі більше іноземних країн дозволяє бити своєю зброєю по російській території. Так, напередодні у Білому домі підтвердили, що дали дозвіл Збройним силам України застосовувати американську зброю по території Росії поблизу не лише Харківської, а й Сумської області. Ярослава Марущенко, програма «Вікне з тебе марафон», єдині новини. Сполучені Штати Америки нададуть пріоритет постачанню зенітних ракет Україні перед іншими державами, котрі також розмістили відповідні замовлення. Про це повідомили в Білому домі. Як розповів журналістам координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, серед озброєння будуть ракети «Петріот» та «Насамс», які так необхідні Україні для захисту своєї території. Додам, раніше низка ЗМІ написали, Вашингтон планує тимчасово зупинити всі відкриті для інших країн замовлення на ракети-перехоплювачки до систем ППО, поки Україна не матиме їх достатньо, щоб відбивати повітряні атаки Росії. Львівські лікарі продовжують боротьбу за красу 59-річної вчительки з Лисичанська Олени Світлової, чиє обличчя понівечила російська ракета. Жінка втратила око, а посеред її обличчя у прямому сенсі дірка. Олена важко переживала поранення, не могла дивитися на себе в дзеркало і відмовлялася з'являтися на людях. Нині хірурги Національного реабілітаційного центру «Незламні» зробили жінці вже другу надскладну реконструктивну операцію. Чи вдалося повернути красу вчительці? Дивіться. Добрий день, пані Олена. Добрий день. Як настрій? Чудовий. Ви готові? Готова. Цього дня вона чекала понад рік і три місяці від того часу, який зробили першу реконструктивну операцію. Я навіть, мабуть, одна з людей, яка мріє попасти в лікарню. Бо я цього чекала дуже довго. Дуже довго. Коли влітку 22-го вчителька з Лисичанська, в якому і зазнала поранень, опинилася у Львові, у центрі «Незламні», то вжахнулася. У цих стінах вона дізналася, що російська ракета позбавила її ока, частини носа та залишила по собі дірку посеред обличчя. І в мене такий був стан, я жити просто не хотіла. Жінка не могла дивитися на себе в дзеркало та уникала сторонніх очей. Зміни на краще почалися з першої реконструктивної операції. Щелепно-лицевим хірургам вдалося закрити дірку клаптем із чола. Ні, дійсно, в мене сльози біжать. Та ні, все добре, не переживайте. Ні, я не переживаю, сльози радості. Тепер будемо думати, як встановити естетику. Тому що дефект, дірку ми закрили, скажімо так, а тепер треба, щоб красу наводити. Другим етапом. Другого етапу довелося чекати довго. По-перше, потрібен був час, аби клапоть добре прижився, та пацієнтка почала знову відчувати обличчя. По-друге, лікарі тривалий час консультувалися з найкращими у світі фахівцями, аби обрати оптимальну стратегію лікування. Цей період Олена продовжує жити в модульному містечку та дистанційно навчає своїх лисичанських учнів. Вдягаю окуляри. І спілкуюсь з дітьми через камеру. Ви нам показали рану. Можете показати знову? І ось цей день настав. Лікарі нарешті готові приступити до операції. Думаємо, ні цей раз. Приберуть оце у мене шкіра натягнута. Після першої операції в мене зроблять кістку на основі переносиці. І випрямлять ніс. До складного втручання львівські лікарі залучили американських пластичних хірургів, з якими спільно і розробили детальний план реконструкції. Це є хрещ, і сподіваюся, цей хрещ, and look, she has a plate there already. Думаю, що ніс буде рівний, пані Олен. Пластичний хірург то нам обіцяв допомогти, так що. Ну, то він же дивився на мій ніс, який був, то сказав, що зробить краще.
Всі готові, Олену забирають в операційну. У ході складного реконструктивного втручання команда українсько-американських хірургів бере кістку з черепа пацієнтки та вживлює на перенісся. Так, я задоволений. Операція, яка провелася, ми не отримали ускладнень, хоча то було складно. На 10-ту добу після операції Олені знімають шви. Набряк ще є, але вже можна оцінити результат. Рани зажили добре, проблем не виникає. Ніс вдалося вирівняти, і Олена тепер дихає вільно. Зайвої шкіри на переносі більше немає. Зате є кістка, і вона успішно приживається. Маємо контури носика. Ну от, в принципі, все йде по плану. Наступне оперативне втручання за півроку, тобто вже будемо думати, як реконструювати праву половину лиця. Дуже задоволена. Олена бачить, як з кожною успішною операцією до неї повертається краса. Якщо третє втручання теж буде успішним, їй зможуть запротезувати око, і вона більше не ховатиметься за окулярами. Аби ще більше жінок змогли стерти зі своїх облич та тіла сліди війни, у центрі Незламні триває соціальний проєкт «Не до краси». Кожна українка, яка через війну має травми та рубці на обличчі і тілі, може заповнити форму реєстрації за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, і спеціалісти центру Unbroken про неї потурбуються. Йдеться як про допомогу хірургів, так і фахівців з естетичної медицини, а також, звісно, про психологічну підтримку. Уся допомога в межах проєкту «Не до краси» для учасниць безоплатна. Перші жінки за проєктом «Не до краси» від грудня вже отримують допомогу у центрі Незламні. Ірина Заславець, Карина Швець та Максим Мусіян. Програма «Вікна», СТБ, «Марафон», «Єдині новини». Німеччина передала Україні чергову партію спецтехніки для відновлення електромереж, повідомило Міністерство енергетики України. Це 16 одиниць вартістю майже 2,5 мільйони євро. Як повідомили у Міненерго, частину автівок вже доставили в Україну і відправили на допомогу енергетикам з Харківської, Миколаївської та Тернопільської областей. Решта рушить у Запорізьку та Черкаську області. Загалом за понад 2 роки повномасштабного вторгнення Україна отримала від Німеччини 120 вантажів гуманітарної допомоги для енергосектору. А це, зокрема, трансформатори, генератори та інше обладнання, необхідне для відновлювальних робіт. Сьогодні, за повідомленням «Укренерго», вимкнення світла за графіками будуть упродовж усієї доби і в усіх областях України. Проте від 13 до 23 обсяг обмежень буде більшим. Тож енергетики закликають усіх раціонально використовувати електроенергію. Зараз на екрані ви бачите мапу, яка демонструє рівень споживання електроенергії в регіонах на даний час. У червоній зоні, де рівень споживання занадто високий. Рівненська, Запорізька, Кіровоградська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Харківська, Житомирська та Київська області. Через російські обстріли в системі не вистачає енергії для покриття такого високого рівня споживання. Звертаємось до жителів цих регіонів: вимкніть усі потужні прилади. Ті, хто зараз у жовтій зоні, де споживання наближається до критичної позначки, енергетики радять користуватися потужними приладами по черзі. А тим, хто в зеленій зоні, де використання енергії в межах норми, їх просять теж споживати раціонально. Нагадаємо, що Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території. На Одещині поліція та СБУ розшукали та затримали паліїв, які знищили автівки військовослужбовців. Ними виявилися місцеві юнаки 16 та 17 років. Як з'ясували правоохоронці, молодший хлопець знайшов оголошення про заробіток у мережі. Обов'язки входило підпалювати машини працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і знімати це на телефон. Він запросив друга, і вони удвох виконали так зване замовлення. В одному з населених пунктів Роздільнянського району облили бензином і спалили військові мікроавтобус та позашляховик, після чого отримали гроші на карту та втекли на Миколаївщину. Скільки саме заробили пальї, у поліції не поточнюють. Нині слідчі встановлюють замовника підпалів, який, з даними правоохоронців, перебуває за кордоном. Самі ж виконавці під вартою. Вказаний злочин кваліфікується за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на срок від 3 до 10 років. Звертаюсь до молоді. У вас все життя попереду і буде багато в чому залежати від ваших дій, яким воно буде. Пам'ятайте, що гроші та інші блага не варто того, щоб заплямити свою репутацію і частину життя провести у в'язниці. На цьому все. Наступний випуск новин за 15 хвилин, а марафон «Єдині новини» триває.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.